Вітаю, сталкери та сталкерші, ви на каналі Ватіславович, і це повернення сталкерської ретроспективи після маленької відпустки. На цей раз оглянемо те, що передувало виходу сталкерів Тінь Чорнобиля, старі проєкти GSC Game World, які мало відомі та вже забуті, і які не дуже. А в першу чергу про шутери, які робили українці на початку нульових. 16 травня вийшов в прокат фільм про розробку культової гри Stalker, де були інтерв'ю ключових людей в розробці: Андрія Профа Прохорова, Олексія Сетянова, Олега Яворського, Діна Шарпа та інших. І це гарний привід згадати, що цьому передувало. Ця історія бере свій початок в 1995 році в Києві, коли дуже молодий Сергій Григорович, у якого навіть не було паспорту, а тільки тимчасове посвідчення, вирішив створити власну компанію з назвою на основі власних ініціалів GSC і став її генеральним директором, яка буде розробляти ігри та комп'ютерні продукти. Спершу компанія займалась піратським перекладом ігор на російську та намагалася створювати власні ігри і енциклопедії. А першою спробою в ігровій індустрії була відмінена гра Doom Quest. В 1998 році вектор діяльності компанії кардинально змінився в сторону західного ринку, і Сергій Григорович почав шукати нові концепти для проєктів. І вибір логічно на той час пав вже на існуючі ігрові франшизи, як і вся рання діяльність GSC базувалась на вже існуючих проєктах, та їх зміні, вдосконалені, натхнені ними, їх аналогами. В ті часи неймовірно популярними були стратегії, як покрокові, так і в реальному часі, реал-тайм стратегії. Популярними іграми були Age of Empires та Warcraft. На останню, а саме Warcraft 2, і пара око розробників, які самі грали в неї вечорами та були добре з нею знайомими. За основу нової гри став рушій гри Warcraft 2, запрацьований головним програмістом GSC, відповідальним за напрямок стратегій Андрієм Шпагіним, який довгий час працював в GSC і став творцем нового рушія стратегій GSC DMCR. А сам Андрій довгі роки працював в GSC до 2006 року і зробив оновлення рушія DMCR на версії 2 для подальших проєктів, а потім заснував студію Pilkway та був головним розробником, розробляючи популярну зараз в 3D-середовищі програму 3D-код. З цього рушія почалась довга історія успіху нової компанії, а першим повноцінним некомерційним ігровим проєктом студії стала гра Warcraft 2000 Nuclear Epidemic, яка була випущена 25 листопада 1998 року у вільному доступі в інтернеті та на дисках, які вже нереально знайти. Від видавця 21 вік, з яким вже співпрацювала компанія і який пізніше стане і видавцем Rusabit, з яким і надалі вони будуть співпрацювати, як і багато українських студій в той час. Це було своєрідним продовженням Warcraft 2, або ж його піратським доповненням з покращеною роздільною здатністю, підвищеною кількістю юнітів до гігантських масштабів – 8000. А по сюжету на Азерот прибули прибульці, як третя сторона, та надали оркам та людям сучасну ядерну зброю. Прибульці, радіація, ще тоді все йшло до сталкеру. Сергій Григорович в 1998 році у своєму першому інтерв'ю казав наступне: «Спочатку ми думали просто створити гарний Warcraft для себе самих, і цієї мети ми досягли. Крім цього, хотіли розгуртувати команду, випробовувати рушій і заявити про себе як про серйозних розробників. Ми не збираємося ані продавати, ані доробляти цю гру. Тобто компанія не порушує жодного пункту закону про авторські права. Це не комерційний проєкт. Наша найближча мета та мрія – створити для Blizzard третій Warcraft з використанням нашого рушія». Цією грою та відміненою Doomcraft, також стратегію у всесвіті гри Doom, яку паралельно розробляли українці, пов'язана цікава історія тих часів, розв'язка якої, можливо, і стала ключем до успіху київської кампанії. Сергій Григорович в розмові про новий рушій наголошував, що юнітів може бути тисячі, і це змінить усе. Такого нема ще у жодної ігрової кампанії у світі. І це було правдою. Це в подальшому змінило все. І що він хоче зробити Warcraft 3 для Blizzard, та отримати за це $1 мільйон. Але в Blizzard такий підхід від молодого розробника не оцінили та відкинули цю пропозицію на розробку продовження серії Warcraft. А ID Software навіть не відповіли щодо пропозиції по Doomcraft, що можливо навіть було позитивом, дивлячись на ігри від GSC зараз, хоч і без розробки Warcraft 3 в портфоліо. Григорович таки заробить $1 мільйон на іншій грі потім. Ішов далекий 1999 рік. Warcraft 2000 вже випущено, Doomcraft відмінено, іде активна розробка наступної стратегії GSC на вже згаданому рушії DMCR, першою назвою European Wars Warlord Style, яка зацікавила західну аудиторію та навіть пізніше знайшла видавця на ECTS 99-го року, де представили 3 гри в розробці – стратегію, шутер та гонку. Видавець повірив в успіх GSC і не дарма. Ним виступала німецька компанія CDV Software, яка видавала і інші стратегії GSC в майбутньому. І це була плідна та успішна співпраця. Згодом ця гра була перейменована на нову, всім знайому без перебільшення культову назву – «Козаки. Європейські війни», яка релізнулась 23 роки тому, 24 квітня 2001 року, і завоювала серця фанатів в Україні та Європі і була першим таким успішним проєктом з українською локалізацією, назвою, пов'язаною з історією України та ще
зроблена молодою українською компанією. А по національній колорит гри Сергій Григорович наголошував на тому, що у мене було бажання зробити щось рідне, українське. Все-таки ця гра і про нашу країну, причому перша у світі. Мені хотілося створити патріотичну стратегію. Саме з цієї причини ми видали козаків українською мовою. Навіть вимагали, щоб в Україні не продавалася російська версія. Але, на жаль, по всьому цьому у нас в країні російських козаків розійшлося більше, ніж українських. Виявилося, що для Європи сува козаки – це такий самий бренд, як для нас, наприклад, самураї. А в інтерв'ю Золкіну наголосив, що серія «Козаки» завжди позиціонувалася як українська гра по ту епоху та натхнена українськими історичними мотивами. Це було правдою. GSC не раз наголошував національному колориті щодо козаків в багатьох інтерв'ю, навіть в контексті розробки Сталкеру. Також, на жаль, правдивим є твердження про українську локалізацію гри. Позитиву це була перша гра такого рівня з українською локалізацією. З негативу російська версія розійшлась набагато більшим тиражем і була більш популярною, а українська версія диску була доволі рідкісна з-поміж інших, які мені пощастило отримати для огляду. Диск також традиційно для тих років видавався як і російська версія, видавництвом Русабіт, з обкладинкою європейської версії диску, який кардинально відрізнявся від диску з російською версією. Через стільки років приємно мати такий артефакт ще й українською мовою. Паралельно з козаками почалася розробка ще однієї популярної гри від GSC, і особливою для них – їх перший шутер, в якому Григорович побачив потенціал, і яким замінив підмінену стратегію Doomcraft. В кінці 98-го року до Григоровича звернули з пропозицією продемонструвати свій рушій Vital Engine для ліцензування. Програмісти Сергій Забаянський та Роман Рут з команди Nephilims. Про Vital Engine Сергій Забаянський в інтерв'ю говорив так. Він може порівнюватися з такими рушіями, як Quake, Unreal. Рушій Vital Engine займається не тільки відтворенням сцени, а й поведінкою різних об'єктів, створенням звукової атмосфери, обміном мережею, технологія клієнт-сервер, поведінкою персонажів, бібліотека AI і тому подібне. Він включає потужні редактори, редактор рівнів, редактор об'єктів, редактор квестів, редактор ресурсів, без програмного рендерингу. Григоровичу ідея сподобалась, тоді програмісти-ентузіасти приєднались до команди розробки нового проєкту, змінивши назву з Prophecy на Venom, Codename Outbreak. А на заході приставка Venom була прибрана, залишився тільки Codename Outbreak з видавцем Virgin Interactive, який був зацікавлений в проєкті. А в Україні вже традиційно для ігор GSC видавцем були все ті ж Русабіт. Початку 99-го року почалася активна розробка футуристичного шутеру. До неї долучився Андрій Прохоров, Антон Большаков та Олег Яворський, що в майбутньому стали ключовими в розробці Сталкеру. А в липні цього року вийшла демо-гри для показу, можливості рушія та ознайомлення з грою. Періодично розробники давали інтерв'ю та ділили скріншотами, а першу дату релізу був другий квартал 2000 року. Але гра вийшла в реліз 8 жовтня 2001-го. Незадовго до цього фінською студією Remedy та їх неповторним Семом Лейком 23 липня 2001 року було випущено їх перший шутер від третьої особи – Max Payne, який змінив ігровий світ на до та після, та вже отримував визнання критиків, гравців та займав першу сходинку в чартах продажів. А у GSC це був також перший досвід створення 3D-шутера від першої та третьої особи, але далеко не останній. А гра, яка повторить успіх Max Payne, їх тільки чекала попереду. Це був шутер з елементами тактики, керування двома персонажами, інвентарем, обмеженим по вазі, що потім було і в Сталкері. Гра пропонувала 13 рівнів однокористувацької гри, навіть кооператив, і мультиплеєр до 16 гравців одночасно. Гра переносила нас у далекий 2034 рік. Ні, не в метро, а на поверхні, куди впала комета та метеорити, над позаземними формами життя, паразитами, які спорами брали під контроль людей. Розробники, можливо, надихались фільмом «Чужий» або грою Half-Life, яку часто згадували в інтерв'ю. Граючи в неї в дитинстві, я й не знав ні про розробників, ні про технічні деталі. Зараз приємно повернутися в цю гру, ще й від GSC. В Україні розповсюджувалась тільки російська версія дисків, як і локалізації, а в Європі та США видавництвом займалося Virgin Interactive. А візитівкою на диску та символом гри був впізнаваний вираз обличчя головного персонажа, моделька якого перекочувала далі в наступні шутери кампанії, і була в першому трейлері Oblivion Lost. А на той час це був цікавий шутер, схожий на вже існуючі, але одночасно і не схожий ні на що. Унікальна гра, що переносить нас у майбутнє, з прибульцями, сучасною зброєю, тактикою, великими локаціями, фізикою рушія та штучним інтелектом ворогів. Хоч і без великого прибутку, проєкт виправдав свої сподівання, і це був перший позитивний досвід GSC в шутерах, який в майбутньому допоміг їм створити ігровий світ, який відомий всім. Гру дуже тепло зустріли гравці, критики та навіть планувалась друга частина. Але через розбіжності між творцями рушія та GSC її відмінили. А вони пішли зі студії та 30 серпня 2001 року створили нову студію Deep Shadow. Та на основі другої версії свого рушія Vital Engine у співпраці з Nvidia зробили гру Xenos – Точка кипіння та її продовження Xenos 2 Біле золото, видавцем яких також були Русабіт.
Події гри відбуваються на сонячних калибрах з наркокартелями, алкоголем та транспортом, де головний персонаж Сол Мейлс дуже помолодшав в другій частині, яка вже була зроблена на третій версії Vital Engine з графічними покращеннями. Гра нагадувала стилістично Far Cry, але й не була позбавлена власного колориту та механік, з покращеною фізикою та можливостями рушія. Історія з розробниками та рушієм, створенням гри дуже нагадує майбутні події, пов'язані з Андрієм Прохоровим, Діном Шарпом та заставанням колишніми співробітниками GSC студії 4A Games, франшизою Metro і творцями рушія X-Ray. Повертаючись до GSC та ігрових попередників, після успішного релізу Venom 31 березня 2002 року вийшло доповнення до козаків «Останній довод королів», яке було звичайним доповненням без вагомих ігрових особливостей. Цікавішим та незвичним був проєкт, який вийшов після нього, рання концепція якого ще з'явилася в 98-му році – гонка для консолі PlayStation, аналог Need for Speed, як екшен з озброєними машинами, схожий за стилістикою з Death Track та High Octane. Але його відмінили та повністю змінили концепцію з основною концентрації на екшені на гоночну складову в новому проєкті на ПК, випущеному 2 вересня 2002 року Havel Ace зі своєрідним каламбуром в слові гонка. Гра була аркадною однокористувацькою бойовою гонкою на Хавелкрафтах, яких було 15 на вибір, і без підтримки геймпадів, хоча з консольним досвідом геймплею, що залишився з першої її концепції. А продюсером проєкту був друг та друга людина компанії на той момент Антон Большаков, який казав про те, що ігровий процес поєднує в собі перегони на божевільних швидкостях і запеклі перестрілки. Якщо порівнювати ігри, що вже вийшли, то найкраще підійде опис Havel Ace як суміш Death Track, Star Wars Racer та Spy Hunter. У грі буде багато дії, стрілянина, використання різного спецобладнання, бонусів, можливість руйнувати об'єкти рівня і багато іншого. Гра відрізняється від інших аркад технологіями і можливостями. Швидкісний хорор дасть більше шансів виграти перегони. Але це всього лише 3/5 від перемоги. І не варто списувати з рахунків екшен складову геймплея, яка становить решту 2/5 перемоги. Щодо технологій, то гра була зроблена на рушії, який робився спеціально під неї, з назвою Homemade, або, як казали тоді, домашнього приготування. Головний програміст гри, В'ячеслав Климов, в інтерв'ю про рушій зазначав: рушій має підтримку TNL, шейдери, мультитекстурування, апаратно реалізований альфа-туман. Крім того, за відеоряд відповідає вбудований редактор спецефектів, що конструює складні їхні комбінації з декількох примітивів. Зручність такого підходу в підтримці редактором підключення зовнішніх бібліотек з новими простими ефектами. З інших можливостей рушія хочеться відзначити автоматичну генерацію моделі поверхні з дорогами і водоймами, фізичну модель руху Хавелкрафта, яка розраховується за 4 точками, і АІ з нечіткою логікою. Видавцем гри в Україні були ті ж Usabit, а міжнародним видавцем обрали канадську компанію Strategy First та інших видавців для окремих країн. На диску був зображений Havelcraft, що дуже схожий на под зі вже згаданої гри Star Wars Racer та всі ознаки тої епохи. Рецензія від російського журналу, що часто були на інших дисках тої епохи, зі слоганом «Нас не догонять» російського гурту. А сам диск вже раритетний і його складно знайти. Ця тенденція щодо російської преси, ресурсів та видавців ще багато років буде розповсюджена, а сама гра отримала в основному позитивні оцінки від видань, критиків та найголовніше гравців. Ситуація схожа вже зі згаданими Remedy, які до створення свого культового шутеру в 96-му році розробили схожу гру «Смертельна гонка», яка стала початком їх подальшого успіху. Після успішного релізу гонки Havel Ace, GSC випустили наступну гру, яку розробляли паралельно з нею – стратегію, адже тоді у GSC було декілька команд, які відповідали за різні ігри та направлення, і одночасно розроблялась не одна гра, а навіть 5-7 різних, але не всі побачили реліз. До випуску наступної стратегії таким відміненим проєктом була також стратегія Репа Крокова Warlocks з робочою назвою Орландія у жанрі фентезі, та також мала місце вторгнення прибульців, воєнізована техніка як аналог вже існуючої західної стратегії, концепцію якої запропонував GSC геймдизайнер Олексій Бокулєв, якого прийняли на роботу, але проєкт відклали і почали розробку пізніше на рушії козаків DMCL. Так про нього казав головний художник гри Андрій Діденко. Це ще один заморожений, або скоріше проєкт, що не розпочався. Недалеке майбутнє, конфлікт або інтервенція, земляни, воєнізована техніка, жукоподібні інопланетяни. Це мала бути стратегія на рушії козаків. Але, як бачите, вже інша тема та контент. Задумка знову Сергія Григоровича. Я не пам'ятаю назви аналога західної гри, на той час уже злегка призабутою. Як ми знаємо, легендарні козаки теж аналог відомої всім на той час стратегії. Потім ось усе це разом було відкладено для роздумів. Але цю гру визначили як безамбіційну, та всі напрацювання та концепцію перенесли в майбутню гру кампанії «Герої знищених імперій», яка, на відміну від цієї, вже дійшла до релізу. Стратегію, яка паралельно розроблялась з Havel Ace, був дуже успішний аддон до козаків. Козаки знову війна. Остання гра на першій версії рушія DMCL, яку надзвичайно тепло зустріли вже фанати успішної серії та критики, і в порівнянні з першим аддоном цей мав набагато більший успіх серед усіх гравців. Видавцем аналогічно з основною грою були Usabit та CDV Software.
Аддон вносив багато нових місій, 2 нації, Угорщину та Швейцарію. Головною особливістю стала система онлайнових чемпіонатів, онлайн-баталії, з якої піднялись на новий рівень. Гра мала безумовний успіх в країні та Європі, але в США було дуже холодними до цієї стратегії. Тому, щоб це виправити, було прийнято рішення створити стратегію для американського ринку прямою назвою «Завоювання Америки» або American Conquest з датою релізу 18 грудня 2002 року. Ті ж козаки, але в колоніальній Америці, з новими механіками, тактики, керування військами на новій версії рушія DMCL-2, на якому будуть робити всі подальші стратегії GSC, як і для козаків, видавцями дисків в Україні та на Заході були у собі та CDV Software. 30 вересня 2003 року гратиме один аддон в пошуках Ельдорадо або Fight Back. Але Америку так і не завоювала, хоч і сама гра була прибутковою і давала цікавий геймплей в нових локаціях після козаків. Наступним проєктом, який розробляла інша команда, основна частина якої брала участь в розробці гонки Havel Ace, став аркадний 3D-шутер з елементами RPG, схожий на Quake 3, випущений 28 листопада 2003 року, Firestarter або Підпалювач. Мені подобається, як воно горить. Реліз якого відкрався, а керівником проєкту був В'ячеслав Климов, який був і головним розробником рушія виключно для цієї ігри. Firestarter Engine першої версії, а одним з художником був вже згаданий Андрій Діденко. Про цей шутер або український Quake від GSC вже можна сказати набагато більше, ніж про Venom, адже в ньому вже набагато більше спільного зі Сталкером. Почати слід з графічної складової. Коли рушій Сталкера технологічно робився для майбутнього, то рушій Firestarter робився на теперішнє. Керівник проєкту та програміст Климов в декількох інтерв'ю про гру коментував це так. Графічний рушій не використовує функції DirectX 9, тож, мабуть, належить до покоління DirectX 8. Загалом зараз рушій працює на сумі ще 8 і 9. По графіку, перемикання між версіями 8 і 9 виконується на етапі компіляції. Рушій розробляється з думкою про майбутнє портування на платформу Xbox. А Сталкером займається окрема команда. Про ігровий рушій буде цікавіше розпитати безпосередньо у їхніх програмістів. Принципова відмінність, на мій погляд, у тому, що рушій Сталкера спочатку націлювався на завтрашній день графічних технологій, тоді як Firestarter орієнтований на максимально широкий діапазон сучасного заліза. По сюжету дія гри розгортається у 2010 році. Машина віртуальної реальності Firestarter виходить з-під контролю, вона захоплює гравців і змінює правила та ігрові світи. У гравця є приблизно 48 годин, щоб пройти всі рівні, встановлені машиною, включаючи 4 епізоди, кожен з яких складається з 4 рівнів. Кожен з епізодів буде відрізнятися оригінальною геометрією рівнів, текстурами, геймплеєм та музичним супроводом, на якому слід зупинитись окремо. Це перша особливість, яка пов'язана зі Сталкером. Музику для гри робив Володимир Фрей, або Мус, який написав для неї 14 композицій. Саундтрек точно був візитівкою гри. І добре звучить навіть зараз. Рекомендую придбати гру в GOG і спробувати особисто. Також, окрім однокористувацького режиму, в грі був мультиплеєр та кооператив до 8 гравців. А гра навіть була в відкритому бета-тесті в одному з київських комп'ютерних клубів, які вже історія, де зібрали любителів Quake, Unreal Tournament, яким гра сподобалась. І загалом, по оцінкам критиків, це був міцний середній шутер тенденцій тих років, який об'єднав собі багато з інших аналогів. А один з ворогів взагалі копія Крейгу чи Пашук Ніндзя. Також спільного зі Сталкером тут пошук артефактів, мутанти-вороги, а також зброя, деяку з якої портували в Oblivion Lost, яка була в Сталкері, всім добре знайомі Грім та Відбійник. Також Firestarter перенесли ранню версію одного з персонажів – піхотинця або Малпіха, що фігурував на всіх промо-матеріалах гри і був в першому трейлері Oblivion Lost, та ще раніше на обкладинці гри Venom Codename Outbreak. Цей вираз або ще складно перепутати, а в GSC вирішили зекономити на модельках. А точно не спільним в Сталкері та цій грі були жіночі персонажі. Чекаємо їх в Stalker 2. Диск з грою був виданий видавцем Rusabit, а міжнародним видавцем стала американська компанія Hip Interactive або Hip Games. На передньому плані української версії диску був чотирирукий персонаж в тільняшці та жіночі персонажі. Стандартні на той час рецензії російських видань та журналів, а на самому диску вже впізнаваний з часів Venom вирос обличчя піхотинця, який тримає Грім та Відбійник. Цей арт був також офіційними шпалерами гри, а цей диск в наші дні, як і Havel Ace, вже рідкісний артефакт. Гру так і не портували на Xbox, а друга частина гри на оновленій версії рушія Firestarter Engine була відмінена на користь більш потенційних проєктів, ймовірно навіть Сталкеру або Героїв знищених імперій. Таніми також пов'язана розробка наступного великого, навіть голівудського проєкту по замовленню студії видавця Ubisoft реал-тайм стратегії Олександр по мотивам одноіменного фільму Олівера Стоуна, який провалився в прокаті, а гра була набагато успішніша за фільм і побачила світ 20 листопада 2004 року. Це була перша гра, яку вже видавало GSC через своє створене в серпні 2004 року видавництво GSC World Publishing, відмовившись від співробітництва з Rusabit, а про це видавництво я вже більш детальніше висвітлював відео по торгову марку
сталкеру. Як і завоювання Америки, гра створена на уші DMCA2 і поєднала всі гарні якості стратегії GSC з пропрацьованими механіками, оновленою графікою, збалансовані масштабні баталії, поєднані з якісними роликами та ставками з фільму. Все це принесло грі успіх. В той же час ходили чутки, що Ubisoft запропонували розробляти цю гру, щоб затягнути процес розробки майбутньої стратегії GSC, схожої на герої меча та магії від Ubisoft, героїв знищених імперій, реліз яких був запланований поряд, і вони були прямими конкурентами по жанру і сеттингу, але прямих підтверджень тому немає. Цікавих технічних рішень в грі частково реалізували ідею тривимірності юнітів, яку розробили 2D-художники Андрій Прохоров та Сергій Заволокін на двигуні X-Ray та юнітах з козаків, яка так і не стала самостійним проєктом, а Сергій Заволокін, якого перевели на розробку продовження козаків як провідного 3D-художника, наголошував. На той момент це була революція, яку ніхто не робив. Якби ідея тоді була реалізована в повному обсязі, ми мали б стратегію кращу, ніж Total War. Після фінансового успіху гри Олександру в GSC повернулись до витоків, ведучи розробку продовження ще однієї реал-тайм стратегії на уші DMCA2, що принесла їм успіх Козаки 2 Наполеонівські війни, першого проєкту Євгена Григоровича. Релізнули її 4 квітня 2005 року. Гру змішно зустріли гравці та давні фанати серії, адже гра привносила нові механіки, керування баталіями, тактичну складову, кардинально змінивши сеттинг оригінальних козаків. Але згадуючи ті часи, я награв Наполеонівські війни не один вечір. Особливо мені подобалась мапа з територіями та гра по локальній мережі, тільки теплі спогади про неї. А головною її перевагою була повна українська локалізація та диск з українською обкладинкою від GSC World Publishing, який хоч і складно, але ще можливо знайти. За це гри великий плюс. А міжнародним видавцем залишалась та ж компанія CDV Software, що видавала оригінальних козаків. Для гри 19 червня 2006 року також випущений один аддон Козаки 2 Битва за Європу, що додавав зміни балансу, 3 нові нації та нові місії компанії з тими ж видавцями. Орієнтовно, у 2004 році до виходу проєктів Олександру та Козаки 2 почалася розробка гри по новій концепції та ідеї Сергія Григоровича на уші X-Ray, протилежній сталкеру і не пов'язаної з ним, але також по мотивам пікніку на узбіччі, назвою пограбування. Мав бути PvP-шутер з авіацією, танками, схожим на Counter-Strike. Навіть був створений перший повноцінний 3D-рівень, перепрацьована перша концепція, але через небажання змін для ушія X-Ray його було остаточно заморожено у 2007 році. Судячи з наявних скетчів та концептів, гра мала бути своєрідною кримінальною історією з продажними копами, бандитами, кров'ю, корупцією і, скоріш за все, пограбуваннями, що схоже на Payday, але з концентрацією на PvP складовій. Але, на жаль, ми так і не дізнаємося, яким би вийшов фінальний продукт. Також однією з причин заморозки цієї гри може бути розробка та подачі наступної стратегії з елементами RPG «Герої знищених імперій» за мотивами книг українського письменника Іллі Новака на уші козаків DMCA2, реліз якої стався 6 жовтня 2006 року. Ключовим в ігровому процесі та керуванням військами був герой, для якого треба було отримувати досвід по аналогії з RPG-іграми. Ця механіка та ідея були новими і свіжими для жанру. Стратегій з прекрасним візуалом, збалансованим ігрорадом та цікавим фентезі-світом, сюжет якої міг зацікавити багатьох. Особливо з героїв мені запам'ятався ельф Ельхантер. В гру вклало дуже багато сил розробників та ресурсів з дорогими відеороликами для гри, які в тому числі робив цитований раніше 3D-художник Сергій Заволокін, а саму гру розробляла команда козаків за залученням багатьох працівників GSC. Перша грова із циклу героїв знищених імперій, на жаль, не окупилася та не мала популярності у гравців, і стала останньою гравою з запланованих 3 по сюжету книг. Команда розробки стратегії була розпущена, і всі сили були направлені на основний проєкт компанії, а спільною рисою для більшості ігор згаданих відео є те, що всі роки вони розроблялись паралельно з ним, і які почали розробляти ще в далекому 2001 році, а закінчили в березні 2007-го. Ця історія почалась у 2000 році, коли на співбесіду в GSC прийшли 2 розробника з компанії White Lynx – Олександр Максимчук та Олесь Шишковцов, і продемонстрували можливості власного рушія X-Ray, що сподобався Сергію Григоровичу, і їх прийняли на роботу, де вони продовжили працювати з рушієм та покращувати його. Першою концепцією назви гри на рушії X-Ray стала Oblivion Lost, анонсована 13 листопада 2001 року, з видавцем Rusabit по футуристичних роботів, техніку, зброю. Реліз був запланований на другий квартал 2002 року. Початком активної розробки гри до команди розробки приєднався молодий 3D-художник Сергій Кармальський, який почав роботу над рівнем ацтекських декорацій та підготовкою моделей для показу можливостей рушія X-Ray на ігровій виставці ECTS. Взявши модель піхотинця з Веном та змоделювавши першу локацію з ацтекським храмом, який потім буде в трейлері, та змоделювавши модель гвинтокрила Апачетка, напрацювання якого потім будуть фінальні гри, яку ми знаємо зараз. Паралельно працюючи над вже згаданим
пов'язаними проектами Havel Ace та шутером Firestarter, до розробки Oblivion Lost приєднується Олексій Масейчук, як провідний художник для допомоги в створенні концепту показу рушія X-Ray, і разом з Калмальським вони створюють футуристичний рівень демо, що викликав ажіотаж та інтерес до гри на виставці. Значним концептуальним моментом у 2001 році стала зацікавленість можливостей рушія Андрієм Прохоровим, який був провідним художником в проєкті Venom, з якого переніс модельку Морпіха в Oblivion Lost та переносив моделі зброї з Firestarter, вже згадані раніше Грім, Відбійник та кулемет XM134, що потім був в головному меню Чистого неба, та змоделював всім відому по сталкеру FN-2000 і багато іншої зброї потім з легендарним ножем Prof-Mate. Але Прохорову наявна футуристична концепція не дуже подобалась, і він ще під час розробки гри Venom пропонував створити гру на основі книги Стругацьких «Пікнік на узбіччі» та пошук артефактів. Але рушій Vital Engine не потягнув би таких амбіційних ідей, а X-Ray вже повністю міг з цим впоратись. Так і була запропонована ця ідея зміни концепції Григоровичу, який на це погодився, а першочергова концепція Oblivion Lost Олексія Масейчука була відкинута, і незабаром він пішов з компанії. Також пізніше, у 2002 році, цим проєктом зацікавився дизайнер рівнів Олексій Ситянов, що показав свої напрацювання менеджеру проєкту Большакову, і вони йому сподобались, і він доєднався для написання майбутнього сюжету. Свідчення різняться, хто першим запропонував назву саме Сталкер, але найбільш вірогідно, що це був таки Прохоров, а Шишкасов цю ідею активно підтримував. Перша концепція проєкту Oblivion Lost були відмінені, і почався активний процес опрацювання нової концепції за участі Прохорова, Ситянова, Калмальського, деякий час Масейчука та безпосередньо Григоровича. Нова гра отримала назву Stalker Oblivion Lost. Під назва відмінного проєкту залишилась через ресурси, вкрадені в її піар, а назва майбутнього бренду Stalker була з крапками, щоб нівелювати правові спори з правовласниками назви без крапок, Стругацькими. Першочергово планувалось перенести події гри на недобудовану АЕС в Криму, а Григорович наполягав на перенесенні подій до Чорнобильської зони відчуження. Я кажу, якось Чорнобиль недобре. Адже Чорнобиль – це впізнаване місце та вихід на європейський та насамперед американський ринок, що він хотів давно досягти. Можна зробити територію для гри, і це буде просто дуже сильно. Чим більше людей в світі дізнається про Чорнобиль, тим краще. Пізніше піар-менеджер GSC зробив перепустку в зону для розробників, і тоді вирушили Прохоров, Ситянов, Калмальський і особисто Григорович для збору матеріалів. Зі старої концепції гру таки не перенесли жіночих персонажів, також планувався порт гри на консоль Xbox, але гра залишилась ексклюзивом на ПК до 6 березня 2024 року, коли гру нарешті портували на консолі з назвою Легенди Зони. Пізніше до проєкту долучився розробник АІ Дмитро Ясінєв, творінням якого стане новий штучний інтелект, а головний атрибут гри – Alive, що робить зону живою і непередбачуваною. А 27 березня 2002 року відбувся офіційний анонс нової концепції та назви Stalker Oblivion Lost, хоча перший трейлер з цією назвою ще був в старих декораціях відміненої концепції. Давцями були Русабіт та американська компанія THQ, що матиме фундаментальне значення для долі гри, і пізніше відправлять Діна Шарпа допомагати завершувати розробку проєкту з амбіційними ідеями, багато з яких до релізу не дожили. А піар-кампанія та обіцянки в той час були доволі обширними. Піар-відділ особі піар-менеджера GSC Олега Яворського, який давав багато інтерв'ю, матеріалів по грі, механік та її наповнення, багато з яких не дожили до релізу, що обурило деяких гравців, може тому зараз така стримана піар-кампанія гри Stalker 2. Зібрав деякі ранні твердження Яворського по Stalker Oblivion Lost 2002 року. Команда, що працює над Stalker на даний момент, складається з 13 осіб, включаючи 3 програмістів, 1 геймдизайнера та сценариста, 4 дизайнерів, 2 аніматорів, 1 художника, 1 звукорежисера та керівника проєкту. Більшість членів команди брала участь у розробці таких ігор, як Venom, Firestarter та Havel Ace. Загалом, Stalker передаватиме похмуру атмосферу Чорнобильської зони, багато мутантами, аномальними зонами і смертельними небезпеками, що чекають гравця на кожному кроці. Stalker – це абревіатура, але розшифровувати її нам поки не хотілося. Отримаємо це на час ближче до релізу. Комп'ютерні гравці також матимуть віртуальний слух і зір, що разом із опрацьованим командним АІ, зробить їх сильними супротивниками або союзниками. Гра зможе здивувати оригінальним з'єднанням жанрів екшен і РПГ, нелінійним сюжетом і широким використанням останніх досягнень у галузі комп'ютерних технологій та реалізмом. Також разом з Яворським багато тоді про гру розповідав ведучий геймдизайнер та сценарист Олексій Ситянов. Ми намагаємося дуже детально передавати атмосферу індустріальної екологічної катастрофи Чорнобиля. Гравець подорожує величезним світом зони, який складається з 20 рівнів, середній розмір яких кілометр на кілометр. Усі рівні з'єднані в одну глобальну мапу, якою переміщається гравець. Він може вибирати будь-який маршрут і не буде обмежений в переході з одного рівня на інший. У гравця будуть автомобілі, джипи тощо, а мультиплеєр у гри буде підтримувати всі популярні режими, такі як десмеч, командний матч та кооператив. Ідея зробити гру на тему Чорнобиля прийшла досить давно, але сама ідея зробити мікс пікніку на узбіччі, Stalker та Чорнобиля народилася лише пару
пару місяців тому. Над дощієм ми почали працювати ще 1,5 роки тому. Реліз гри заплановано на перший квартал 2003 року. Ми вважаємо, що це цілком реально. Та ми плануємо демо-версію на початок наступного 2003 року. Більшість першочергових ідей та планів так і не були реалізовані до релізу, про які говорилось в багатьох інтерв'ю надалі. А у Андрія Прохорова вже була ідея сиквелу для цієї гри, за однією з нереалізованих концепцій Сетянова. У грі мав бути інший фінал, а в продовженні зона розрослась далі і охопила майже всю Україну. А люди ховались в київському метро. Розробка йшла довго, з переносами релізу. Почали розуміти, що щось іде не так. А в лютому 2004 року на сайті видавця гри в Європі та США THQ оновилася назва гри з Oblivion Lost на Stalker Тінь Чорнобиля. GSC це прямо не підтверджували, але казали, що зміна назви можлива. В тому ж місяці на ігровій виставці GSC вже використовували нову назву. А 10 березня вже повідомили про неї на сайті офіційно. І це вже та гра, яка вийшла в 2007 році зі змінами, які також пов'язані з THQ, які були незадоволені темпами розробки та відправили Діна Шарп в офіс GSC особисто керувати розробку. І він дав розробникам ніж, щоб визначити, якими ігровими фічами можна пожертвувати. 20 березня 2007 року Тінь Чорнобиля нарешті вийшов в реліз і набрала величезну фан-базу та любов гравців, незважаючи на довгий шлях розробки 2001 року та придбані механіки. А зараз всі з нетерпінням очікують сиквел, що перевершив оригінал по часу очікування 14 років та 6 років розробки. А піар-кампанія обзавелась каменем NDA. Чекаємо більше інформації на презентації Xbox Showcase 9 червня, яка буде частиною виставки саме у Game Fest 2024, що починається 7 червня, адже останні тизери мутантів з зеленими блискавками та відрізок з промо-відео презентації можуть на це натякати. Дякую за перегляд, діліться в коментарях, що для вас було новим, або ж про неточності. Буде цікаво почитати ваші відгуки. Сталкери, чистого вам неба і залишайтесь такими ж нон-стопабл.